19 грудня адвокатура України святкувала своє професійне свято. Захисники прав громадян з трепетом у душах очікували моменту нагородження, адже цілий рік старанно працювали в ім'я справедливості. 19 грудня традиційно вже 15 років ми в цей день, адвокати святкують своє професійне свято, День адвокатури України. Але в цьому році ми маємо нагоду ще відзначити в цей день одне професійне свято. Це п'ятирічний ювілей нашої Національної асоціації адвокатів України. Це єдина професійна організація, яка об'єднала всіх адвокатів України. І безумовно, в цей день ми відзначаємо самих активних, самих досвідчених адвокатів, які доклали максимум зусиль, своїх знань, свого часу на всі наші загальні спільні потреби. Ви в усіх сферах життя підставляєте своє мудре, розумне, сильне, освічене плече для того, щоб наша країна вийшла на шлях цивілізованого демократичного розвитку. До привітань приєднались і працівники прокуратури, попри те, що вони завжди по іншу сторону барикад. Ви є, можна сказати, флагманом всієї правової системи. Адже не секрет, що фактично без вашої участі завсякчас сьогодні неможливо вирішити справедливо, об'єктивно той чи інший правовий спір. Щоб бути адвокатом, треба бути професіоналом, людиною високих етичних стандартів. Абсолютно виправдано вас вважають кредитою правозахисної системи. Сьогодні Україна йде шляхом кардинальних змін в суспільстві. При зустрічі колеги обговорювали перемоги та поразки, а також нововведення у законодавстві. Адже, як кажуть самі правники, адвокат завжди має бути в темі будь-яких змін. Ця діяльність для мене є новою, однак цей рік для мене дуже дав і в плані професійному, і в плані такого особистого зростання. Користуючись нагодою, хочу привітати усіх колег з професійним святом, побажати усім успіхів в роботі в цей нелегкий час. Впевнена, що 19 грудня не просто так стало професійним святом всіх адвокатів, оскільки це День Святого Миколая, це день, коли оберігають всіх людей. І тому адвокат – це також захисник, який оберігає. Чи є в мене якісь особливі заслуги? Ну, напевно, ні. Але разом з тим, я дуже вболіваю за свою роботу і дуже вболіваю за нашу адвокатську спільноту. Подія викликала надзвичайно яскраві емоції у правозахисників. Тому адвокати Хмельницької області обіцяють і надалі боротися за справедливість і працювати на благо громадян. Валерія Олійник, Роман Судаков. Новини. Телеканал «Ексклюзив».